І зараз у нас різдвяний час, час магічних моментів, час подарунків. Ну і, власне, всі декорують свої оселі до Різдва. Тому сьогодні у нас такий буде невеличкий майстер-клас, як можна декорувати іграшки, дерев'яні заготовки стамесками, різцями стрий і, відповідно, гарно прикрасити свою ялинку, гарно прикрасити свої оделі еко-виробами. Ну і, власне, ми компанія Стрий, яка вже на ринку з 2009 року. Ми виготовляємо інструменти для різьблення по дереву, ножі для шкіри, інструменти для токарної справи, інструменти для столярної справи, інструменти для великих скульптур, інструменти для реставрації меблів. Все, що пов'язано з деревообробкою, власне, ми це забезпечуємо. І хто вже за нами давно слідкує, підписуйтесь, діліться посиланням зі своїми друзями, адже різьблення – це не лише для окремих людей, це для всіх, хто хоче отримати якесь таке хобі, хто хоче зайняти свій активний час, свій вільний час, навчитися чогось новому. Відповідно, ми тут і для цього ми вам допоможемо підібрати саме ці різці, які допоможуть вам чи навчитися, чи продовжити свою професійну справу. Так, саме так. І зверніть увагу, що наші різці не лише для дорослих професійних різьбярів. Не можуть займатися і початківці, і навіть діти. І в нас є набори і для дітей, і для початківців, для тих, хто хоче зробити свою першу іграшку. І хай це буде іграшка, і ви її повісите на ялинку, і ви будете кожного року любуватися нею, як виробом, який ви зробили особисто, що дуже цінно насправді. Так, ну і, власне, це такий час, який ви можете провести разом, не в гаджетах, а таким корисною справою, змістовною справою, адже час подарунків, як я кажу, цукерок і якихось інших моментів давно минув. Всі шукають щось змістовне, щось оригінальне. Власне, це така дуже гарна можливість подарувати те, що справді цінно. Те, що дає якийсь навик, те, що дає гарний, красивий провести час, побути разом вдома і щось разом корисно зробити. Ну і сьогодні ми показуємо вам ці заготовки, які можуть бути використані для того, щоб декорувати ялинку. Власне, вони в нас доступні в асортименті набору. В наборі є 6 заготовок різного формату. Це і ангелик, хатинка, кулька. І достатньо вам навіть одного чи двох різців для того, щоб зробити самий найпростіший орнамент. А якщо ви хочете щось більш таке складне і далі продовжити своє різьблення, то в нас рекомендується набір для початківців з 4 різців. Це лінійка Аю. Хто за нами слідкує, давно знає, що це найкращий набір для того, щоб почати різьблення. Адже він виготовлений в колаборації з нашим викладачем навчального центру, майстром Адольфом Юрієвим. І, власне, саме ці інструменти розроблені для безпечного використання, для безпечного різьблення навіть з дітьми. Особливих навиків тут не потрібно. Це є дуже проста техніка, коли ви ріжете від себе, відповідно це забезпечує безпечний контроль різу, ніж, до прикладу, з тими різцями, коли ви ріжете до себе. І, відповідно, поєднання різних різців дає дуже багаті і красиві орнаменти. Також зверніть увагу, що зараз в наші такі досить складні часи багато переживань, і оця техніка різьблення допоможе вам і заспокоїтися, привести нерви в порядок, просто провести вечір, не думаючи ні про що, просто слідкуючи за тим, як відстібається стружка від дерева. Це насправді дуже заспокійливо і так дуже медитативно. Так, ну і, власне, ми вже пробували робити такі іграшки на ялинку, як цукерочка, ми вже показували її, що разом з колегами нашої компанії Стрий ми виготовили ось таку цукерочку. Це ще простіше, це ще не до кінця дороблена, вона ще буде оброблятися, шліфуватися і також покриватися фінішним покриттям, що теж немаловажно, щоб надати їй такого цікавішого вигляду. Ну і, власне, ось такі ялиночки ми також показували, що можна зробити. Достатньо всього кілька різців. Ну, почнемо з базового набору. Це є ніж-флажок 20 мм, ніж-флажок 30 мм. Різниця між ними в тому, що менший ніж, він має інший кут скосу і, відповідно, він призначений для прорізання ліній на довшу дистанцію. До прикладу, якщо ніж-флажок 30 мм, це ви вже тоді ним нарізаєте трикутники, як ось у Оксани.
на дощечці. Ці трикутники нарізаються власне ножем флажком 30 мм. Техніка дуже проста. Правильне тримання ножа в руці дозволяє робити правильний нахил. Відповідно, всі трикутники у вас будуть одинакові, рівномірні за глибиною, і відповідно стружка дуже легко відскакує, коли ви просто дотримуєтеся правильного нахилу ножа. Так, зверніть увагу, ці ножі входять до набору, який ми показували Так. вам раніше. Це теж і для початківців. Якщо ви вже професійний майстер, але ще не маєте цих інструментів, це просто must have мати в своєму асортименті, щоб спробувати геометричне різьблення таким, як воно є. Ну і власне цим ножем ви можете прорізати собі лінії. Можемо показати, як правильно тримати ніж. Отже, ніж має вкладатися між двома вашими пальцями, великим та вказівним. Середнім ви собі підтримуєте сам ніж, тому і контролюється оцей нахил леза. І відповідно два пальчики, які впираються на поверхню, дозволяючи маневрувати ножем і відповідно створювати нахил. Ну і власне в нас маленька заготовочка, тому ми обрали найменший розмір скошеного різця. І до цієї прорізної лінії ми можемо робити ось такі декоративні елементи. Подивіться, як легко ковзає лезо стамески по дереву, це дерево липа. Так, воно найм'якше з усіх, не найм'якше, але одне з найм'якших порід дерев. Проте саме його обирають різблярі, тому що воно не просто легке в роботі. Якщо ви будете робити великий об'єм роботи, у вас в твердій деревині буде швидко змучуватися рука. Ви не зможете присвячувати багато часу цьому просто через втому. Тут це буде легко, це буде приємно. Дивіться, які красиві завитки в Галі виходять. У мене Ну ще і так власне, не виходить. Власне, кутова стамеска, такий найпростіший інструмент в комбінації з ножем. Дуже зручно дітям комбінувати, робити орнамент, тому що це дуже проста техніка. Провів лінію і вже є орнамент. Так. Артем пише нам: доброго ранку. Котрі ви прокинулися, бадьорі? Доброго ранку. Доброго ранку, Артем. Раді, що ви з нами. Діліться посиланням на наш ефір зі своїми друзями, своїми близькими. Почерпнете дуже багато цікавого, задавайте свої запитання. А також ми присутні на всіх інших платформах, хто нас ще дивиться в Instagram, Facebook, в TikTok, в YouTube. Дуже багато корисних уроків присутні на каналі YouTube. Підписуйтесь, спостерігайте. Будемо раді показати вам щось нове і нове. А щоб постійно. розглянути детально наш інструмент, ви можете залишити заявку або просто завітати на сайт stray.ua. Там весь наш асортимент, а також наші менеджери-консультанти, які з радістю вас проконсультують в будь-яких питаннях, що стосуються різьблення або інструментів для різьблення. Так, ну і дуже навиків багато не треба, щоб просто собі провести кілька ліній. У нас знов запитання. Андрій каже: гарні ножі, до війни брав. На жаль, зараз немає часу займатися різьбою. Так, дуже таке популярне взагалі бачення того, що немає часу на різьблення. Насправді багато часу для цього не потрібно. Це лише бажання, намір скористатися тим, що ви любите це хобі, що у вас є, як то кажуть, тяга до деревообробки і, власне, кілька якісних ножів і буквально 15 хвилин щовечора. І це вже дає можливість вашого такого гарного настрою, вашого відпочинку. Тому закликаємо все ж таки повернутися до різьблення, пробувати робити те, що ви собі планували різьбити, незважаючи на наш такий супер зайнятий час, він супер зайнятий у всіх, така динаміка життя. І отак завжди буде, тому це більше таке про намір. Якщо ви собі ставите на меті, що ви все ж таки будете це робити, тоді це буде, як то кажуть, на автоматичному режимі. Так, до речі, головне не забувати про це і не забувати про своє хобі. Його важливо підтримувати, важливо не залишати його на місці, а треба все-таки розвивати, продовжувати, тому що це цікаво, це класно і взагалі. Ну і взагалі, якщо є якісь питання щодо того, як виконати цей орнамент, чи бракує знань, які різці потрібно, як сформувати той чи інший візерунок, чи зробити той чи інший вироб, ще раз нагадую, що в нас є безкоштовні відеоуроки, безкоштовні відеоогляди, де різблярі з усього світу діляться, як вони користуються нашим інструментом, і відповідно ви можете багато почерпнути інформації, якщо вам її, власне, і бракує. Ну, а
ми нагадуємо, що в нашому асортименті є набори не лише для вирізання іграшок, а також набори є для рельєфного різьблення, для різьблення великих скульптур і їх деталізації, для фінішної обробки, взагалі таких витончених витворів мистецтва, великих картин, дзеркальних рам. У нас є набори для вирізання ложок, чаш, кукс, що досить популярно взагалі за кордоном. І ми неодноразово вже показуємо наш набір з 5 інструментів. Власне, саме ця лінійка інструментів допомагає вирізати ложку чи то куксу від початку до кінця, тобто сформувати її форму саму, як і зовнішню, так і внутрішню, зробити заглиблення, зачистити днище, стінки самої посудини. Все від початку до кінця є в цьому наборі, і ви можете цим набором вже спробувати вирізати свою першу ложку. Між іншим, цей набір в нас ще на знижці 8 тисяч, 22 гривні всього. Це 30% знижки. Скористайтеся обов'язково, поки ще дійсна знижка. Так, ну і так, у нас є питання. Роман запитує, ви їх виготовляєте? Так, ми виробник інструментів для різьблення по дереву, перший український в Україні, виробник. так. І, власне, ми вже на ринку з 2009 року. Експортуємо ми у 86 країн світу. Відповідно, ми експортуємо вже дуже давно і маємо мережу дистриб'юторів в 27 країнах світу. Що це означає? Це означає, що в нас є великий досвід у виготовленні інструментів, велика репутація, що свідчить про те, що ми залишаємося на ринку. У нас є більше ніж 7 тисяч задоволених клієнтів кожного року, це і позитивні відгуки. І, власне, до нас повертаються і звертаються ті професіональні різблярі, які вже давно з нами і продовжують користуватися нашими інструментами. Також зверніть увагу, що виробництво в нас знаходиться саме в Україні. Ми не за кордоном, коли буває офіс тут, виробляється десь там, а ми працюємо саме в Україні. І в часи відключень також страждаємо трошки від відключень, але все ж працюємо в місті Стрий, так як називається наша компанія, так і в цьому місті ми працюємо і знаходиться наше виробництво теж тут. Так, ну і власне назва нашого бренду пов'язана з цим містом. Це дає нам можливість прославлювати українські продукти на весь світ, що Україна може виготовляти якісну продукцію, що вона може забезпечувати її на цілий світ. І, власне, кожен різбляр в кожному куточку світу може знайти саме такий інструмент, який потрібно йому. Адже в нашій колекції близько 500 наборів і близько 340 інструментів для різьблення. Тобто ви можете обрати як і вже сформований набір з нашого каталогу, а можете за своїм запитом звернутися до нас і, відповідно, ми під ваш запит, згідно цього, складаємо індивідуальний набір. Тобто ті стамески, які вам ще бракує, або ті типи різців, яких ви ще не маєте, або ті ширини різців, які вам ще потрібні для тої чи іншої роботи. І саме такий набір ми зможемо індивідуально скомпонувати для вас. Більше того, ми можемо зробити інструмент саме для вас. Якщо у вас є креслення, інструменту, якого от ви просто дуже-дуже хотіли, але знайти не могли, ми можемо його для вас зробити саме таким, яким ви хочете. Звертайтесь до нас в директ, до наших менеджерів, і ми обов'язково вам допоможемо в замовленні інструменту, який буде тільки у вас. До того ж, ми щороку запускаємо 3 нові лінійки інструментів. І цього року також ми запустили нову лінійку інструментів. Галя про неї розкаже детальніше. Лінійка Маестро. Лінійка Маестро для фінішної обробки інструментів, для такої витонченого різьблення. Власне, Оксана зараз демонструє. Випущена вона у нас у 3 типах різців. Це є плоскаста меска, пологаста меска і клюкарза. Відповідно, ця лінійка Маестро у нас називається «Рибячий хвіст». Ви, мабуть, бачили десь її в інших майстрів. Власне, за широкими кількістю запитів від різблярів з усього світу ми виконали цей запит, виконали це замовлення, щоб ви могли свої вироби довершити. Мається на увазі, власне, оця геометрія, коли йде завуженість і розширення ріжучої кромки, дозволяє в важкодоступних місцях прорізати, деталізувати, зробити 3D-ефекти на самому різьбленні.
Відрізняються ці інструменти від наших стандартних різців для рельєфного різьблення товщиною ріжучої кромки і відповідно маркою сталі. Адже це спеціальний сплав інструменту, який дозволяє інструменту бути довговічним і менше ржавіти. Власне, товщина металевої частини 5 мм, що дозволяє бути менш зношуваним, адже чим товща металева частина, тим довговічніший інструмент. Плюс до того, ззаді в них цих інструментів немає фаски, ніж, до прикладу, нашої стандартної лінійки для рельєфного різьблення. Що це означає? Це означає, що ви з легкістю будете пірнати в деревину, і вона вас не буде відштовхувати, а ви зможете легко вичерпнути, забрати зайве, підчистити. Ну і відповідно в нас є градація ширин і розмірів, це є 10 мм, 15 мм, 20, 25, 30, 35, 40, 45 і аж 50 Словом, мм. ви точно знайдете для себе той розмір, який підходить саме для вашого виробу або того, який ви задумали для себе зробити. Ну і є ще лінійка Клюкарс, як я Нас сказала, бачить плоска запитання. і полога. І є лінійка Клюкарс. Бачите, тут вигін такий дуже мінімальний, адже це дозволяє якраз так витончено підрізати, зачистити, не заглублюючись, до прикладу, ніж такою клюкарзою. Ну і краще маневрувати, ніж нашою стандартною клюкарзою, яка має більш такий потужніший вигін, ніж, до прикладу, лінійка Маестро. Тому залишайте свої заявки, запитання, і ми вам надішлемо всю градацію розмірів. Наш глядач з YouTube передає вітання з Чилі. Прикольно. Супер, щилі, так. Ми відправляємо в Чилі, часто до нас звертаються, особливо покупці з Тіктоку. Всім привіт! Так, ми вже говорили, що насправді наша мережа в 83 країнах світу, і це справді так. Відправки відбуваються ледь не щодня в різні країни, всюди. І покупці дуже часто звертаються повторно. Тому Ну, що і- наші стамески саме такі, як Саме такі хотілося. шукають наші різблярі, і, власне, є велика колекція, з чого обирати. Що би ви не робили, великий ряд асортименту, великий ряд типів різців. Це починаючи від прямих клюкарс, це починаючи велика колекція прямих стамесок, велика колекція клюкарс, велика колекція, унікальна колекція завдяки своїй товщині металу 3 мм, це є колекція ударних стамесок, спеціально розроблених для роботи з киянкою на великих площинах, на великих скульптурах. Це є велика колекція коротких стамесок для геометричного комбінованого різьблення. Власна лінійка Адольфа Юр'єва, про яку ми часто говоримо. Велика колекція ложкорізів. Такої колекції ви не знайдете жодного виробника. Плюс велика колекція штихелів для детального різьблення. Ну, власне, демонструємо вам набір штихелів 10 штук. Це наш такий самий найпопулярніший набір для деталізованого рельєфного різьблення, для вирізання фігурок, для деталізації в рельєфі, щось таке дрібне, витончене, прикраси для жінки, ну будь-що. Ви тут все деталізуєте. Власне, ця лінійка і ширин, і розмірів дозволяє робити все, що вам заманеться в Так, тут деревині. присутні і кутові стамески, і клюкарзи, і звичайні прямі стамески, тож все, що Так, вам тому заманеться. телефонуємо за номером телефону 38 073 11 22 334. Наш менеджер вже є на зв'язку. Також ви можете продивитися весь асортимент на сайті uas3gmail.com. Ну і відвідати нас за адресою місто Стрий, Львівська область. Якщо ви приїжджаєте десь на Закарпаття, на Карпати, Буковелі, зараз актуальний відпочинок, ми дуже знаходимося на такій гарній розв'язці, ви нас швидко знайдете, можете зателефонувати, можете побредити, можете просто під'їхати, щоб подивитися наш шоурум, спробувати різці в роботі. Ми тут і Ми на будемо зв'язку раді 24 на допомогти 7. вам вибрати інструмент. Так, звичайно. Так. Ну і Олеся запитує, ціна наших стамесок. так. Ціна стамесок у нас стартує, якщо говорити про звичайні стамески, зараз зі знижкою всі. Зверніть увагу, 1526 гривень за одну стамеску. Ціна може відрізнятися від типу стамески. Це штихель, це ніж, це клюкарза, але ми точно підберемо для вас саме той інструмент, який вам потрібен.
телефонуйте, пишіть прямо тут в коментарі, залишайте свій номер телефону. Ми з вами обов'язково зв'яжемося і підберемо саме той інструмент або набір. Так, ну і власне в наборі інструменти виходять значно дешевше, тому заздалегідь можемо сказати, що набором брати вигідніше і краще для того, що вам це дає багатство різьблення, багатство можливостей різних прорізань, різних комбінувань, і відповідно набір це так більше рекомендовано і вигідніше. Інша справа, якщо ви професіонал, шукаєте якийсь конкретний тип різця, ми надаємо зараз високу знижку, це і близько 50% на більшість наших різців, тому скористайтеся цим перед різдвяним часом, щоб придбати саме те, що ви потрібно, те, що ви мріяли цілий рік, але відкладали цю І покупку також, на потім. як то кажуть, не одним інструментом єдиним. В нашому асортименті багато заготовок саме. Так. Тобто різати це класно, мати інструмент це класно, але треба з чим працювати. І в нашому асортименті заготовки і для початківців, на якому легко буде тренуватися саме геометричне різьблення. Також у нас є от іграшки, про які ми вже згадували, готові, просто нанесли візерунок, помалювали, і у вас вже готова іграшка повісити цього року на ялинку. У нас запитання. Наш глядач з Тіктоку Доброго дня. Цікавить набір різців для насічки на прикладі. Так, Доброго доброго дня. дня. Часто Дякуємо запитання за у нас. питання. Та справді нас дуже часто запитують за набір для насічки для прикладів. Як такого спеціального інструменту, який залишає відбитки на прикладі, в нас немає. Ми не виготовляємо такий інструмент, можливо, колись в майбутньому. А насправді нас дуже багато часто беруть для насічки для прикладів, власне, штихелі. Штихелі найдрібніших розмірів, що дозволяє робити дуже витончені різи. І найдрібніший розмір штихеля це є 3 мм, як півкруглого, так і кутового. І, власне, такий детальний різ дозволяє зробити саме той орнамент на прикладі, який ви собі задумали. Тому рекомендуємо звернути Готовий? увагу. Зараз. Так, це в нас є півкруглий різець і кутовий різець 3 мм. Також можемо рекомендувати різець 2 мм скошений. Це з лінійки Адольфа Юр'єва. Зараз я покажу. Це ось такого плану буде. У нас тут десь він був. Ось. Я його показую. Ага, так. Так, це саме скошений. Він дозволяє це, так як би мовити, різ в різі, глибину вибирати, коли ви вже зробили більш прямішою стамескою. Зробили різ, і ще треба вибрати більшу глибину, не зачіпаючи краї, не розширюючи, власне, цей різ. Саме таким інструментом, скошеною ріжучою кромкою, вам це вдасться. Так, ну і власне різці зі скошеним краєм мало зустрічається в інших виробників, тому це така наша ексклюзивна лінійка. Ну Фішка. і ось це 3 мм, 45 градусів, це дуже тоненький різ. Можемо показати ось на нашій ялинці. Все-таки звертайте увагу на техніку різьблення. В Галі трошки вона зараз, нам незручно показати правильно всю техніку різьблення, але на це необхідно звертати увагу, незважаючи, чи це початківець, особливо, якщо це початківець, особливо, якщо це дитина. Це треба фіксувати все і правильно Такі тоненькі тримати. різи залишає. Дуже багато залежить від натиску, від протяжності різу. Чим легше ви впинаєтесь в деревину, тим відповідно тонший різ, чим глибше, тим відповідно буде грубша і ширша всередині виїмка. Ну і сьогодні, як ми зачерпнули тему наших заготовок, нагадуємо, що в нас є заготовки, це і великі щити для великих картин, це є заготовки нард, що ви можете самостійно зробити нарди або навіть 3 в одному, нарди, шахи, шашки. Комплектація там іде разом з підфішниками, з фурнітурою, з усім. Ви можете собі те, що ви задумали, зробити з такої Тобто великої коробки 60х30. Грубу роботу ми вже зробили за вас. Вам залишається лише, по суті, нанести візерунок. Так, це довга і складна робота, проте вже грубу роботу в обробці деревини вам зробити не доводиться. Так, тобто столярно це вже виконана заготовка, відповідно вона має всю необхідну фурнітуру і все, що потрібно для того, щоб ви просто нанесли орнамент, просто зробили те різьблення, яке ви собі задумали, там чи по інтернету, чи якісь свої заготовки маєте малюнків, відповідно це реально. Також у нас є заготовки дощечок різного формату. Це є і заготовки з дуба, заготовки з ясеня,
заготовки з липи. Тобто ви можете навіть спробувати різьбити по твердій породі деревини. Тим паче, що структура така досить приваблива для цього, а наші інструменти заточені як для твердих, так і для м'яких порід дерева. Формат у нас 30 на 20 см. Є дощечки, як казала Оксана, тренувальні 30 на 10 з малюнком, без малюнка. Є заготовки ложок, є заготовки кукс. Так, ми згадували про великий вибір ложкорізів, ну і як без заготовок для них. Відповідно, можете вирізати ложку, можете вирізати куксу. Все це в нас є. Звертайтеся, обов'язково виберемо для вас саме того розміру, який вам потрібен, і що ви в результаті хочете отримати. Ну і заготовки кукс у нас є в двох розмірів. Це є 10 на 10, а також 20 на 10. Тобто вона трошки довша, що ви можете формувати і різьбити якусь таку незвичайну казкову ручку до цієї кукси, чаші, чи якусь таку фігурку, як, до прикладу, цей у нас олень. І звертаємо увагу, що ложка входить також і в комплект. Ви можете купити окремо Так. і окремо придбати ложкоріз до неї, але все-таки краще купувати набором. І відповідно маємо ось такий готовий набір. Він може йти і як подарунок, він гарний в коробці. І також для себе можна придбати. Тут зразу є ложка і зразу всі інструменти, яким можна зробити цю ложку не просто красивою, а просто довершеною. Це і ложкоріз, це і стамеска клюкарза, це і ніж, яким гарно зробити, оформити ручку. Формування, так. Тобто Ну все, і вся що потрібно. деталізація, там ми вже говорили, це і днище, і стінки, і все, що потрібно зачистити без зайвих зусиль. Так, у нас є запитання. Роман запитує, індивідуальне замовлення з порошкових сталей можна зробити? Так, ну власне, наше виробництво обладнане і підготовлене для того, щоб ми виготовляли інструменти з наших сталей. Ми використовуємо сертифіковану сталь, надаємо гарантію на весь період експлуатації. Більше того, сертифікована сталь – це ще не все, адже інструмент виготовляється впродовж 11 етапів обробки. Це, власне, та сама серцева частина, як ми кажемо, виготовлення стамески. Адже купити сталь – це ще не все. Це потрібно її підготувати для того, щоб вона служила, для того, щоб вона різала по твердих, по м'яких породах дерева. Відповідно, цих 11 етапів обробки, які виконують наші майстри, наші навчені майстри, які мають високий досвід роботи в цьому, дає можливість нам виготовляти інструменти зі сталі марки У8, сталі 65Г. Відповідно, якщо вам потрібні ці інструменти з цих сталей, ми їх виготовляємо. Щодо інших порошкових сплавів чи інших металей, наше виробництво заточене саме під наші сталі. Відповідно, ті, що ми надаємо гарантію, ті, що ми знаємо, як їх обробляти, знаємо, як надати їм високу якість, відповідно, ми виготовляємо. Тому звертайтеся, не ведіться на те, що якась окрема сталь надасть вам якусь високу якість. Насправді це не так. Якість виходить лише тоді, коли правильно оброблена сталь. Це є закалювання інструменту, доведення до відповідної твердості, а твердість у нас 62 одиниць HRC за Роквеллом. Відповідно, це означає, що металева частина не буде кришитися, не буде мнутися, а І буде давати різати правильний різ. І саме оця Правильний, глибокий, красива стружка, яка виходить з-під вашого інструменту, це забезпечує якісний інструмент. Якщо інструмент недостатньо заточений, відповідно, задоволення від цього, повірте, ви не доотримаєте. Так. Наш користувач ділиться, що вирізає відро з берези для обливання холодною водою. Сьогодні вже отримую вашу новинку майстру, саме ним буду різати хвилі та Клас. блискавки. Супер, дуже Класно. раді, що ви обрали нас. Дякуємо за довіру до нашого бренду. Круто, бо насправді наші нові виборки лінійки Маестро, вони є товстіші, ніж, до прикладу, з лінійки нашої попередньої звичайні виборки. Адже товщина їх 5 мм. Товщина означає, що буде менш зношуватися інструмент, він буде міцніший. Відповідно, відсутність, те, що ми говорили, ззаді фаски, згладжена фаска, дозволяє дуже зручно пірнати, черпати деревину, набирати її в об'ємі з легкістю, а відповідно ширина металевої частини дозволяє якраз визначати ту область, яку ви будете І черпати. зверніть- Чим ширше,
тим, відповідно, більше ви будете черпати деревини. І зверніть увагу, якщо ви вже є власником наших інструментів, або тільки збираєтеся ним стати, на наші інструменти діє практично довічна гарантія. Це значить, що ви, коли Так. користуєтесь інструментом, буває всяке, впав, поламався, може ви не хочете займатися заточкою інструменту, ви просто відправляєте його нам, ми тут його безкоштовно переточуємо в будь-який момент, коли вам це потрібно, і відправляємо його вам назад. Вам залишається лише відправити його нам, а щоб знати точну адресу, куди відправляти, звертайтесь до нас, пишіть нам, можете писати прямо от нам в чат, можете написати в нас на сайті stray.ua, звернутися до наших менеджерів, або ж зателефонувати за номером, Так. 073 112 23 34, номер доволі легкий. Звертайтесь до наших менеджерів, вони вам допоможуть власне в заточці і підточці, і в будь-якому коригуванні інструменту, який вже у вас є, інструменту нашого виробництва. Так. Виробництва Stray. Так, ще запитання. Так, в нас дивляться іноземні глядачі. Hello, I'm from West Barnica Limited, Indonesia. How much? Hello. Hello, welcome to Wood Carving Tools 3. We are Ukrainian manufacturer of wood carving chisels and sculptor tools, wood carving set and other accessories for wood carving. Therefore, we would like to offer you our tools at the best price. So please visit our web store in woodcarvingtools.com. It's cost $52 per piece. Therefore, please DM to us and we provide full details, full photos, videos, how to get our tools and how to order, how to use them. Welcome to us. Also tap on the screen, leave all your comments, and we will answer it. Yes, thank you. І ми перейдемо до наших далі заготовок, адже в нас є новинка. Новинка наша в колекції заготовок саме така дуже така приваблива і дуже, мабуть, буде популярна серед молоді. Так ми припускаємо, адже це буде підставка під телефон. Тобто ви зможете оформити собі підставку під телефон нашими інструментами. Можете зробити різьблений орнамент, можете просто текстурувати. Ну і, власне, заготовка складається з таких двох частин, Ось яка так має пази. І ось Деревина так в вона нас буде виглядати. липа. Так. Ось. Тут вона буде запихатися. Деревина липа, товщина 1 см. Це невисока товщина заготовки, але яка дозволить зробити навіть для початківця такі мінімальні візерунки, мінімальні орнаменти або навіть багатші орнаменти, якщо буде більше поєднання стамесок. Власне, ця заготовка доступна зараз за найкращою ціною 450 гривень, тому хто бажає отримати цю заготовку за такою гарною ціною і плюс комплект інструментів до неї, ми вам надішлемо всю повну інформацію, а ви залишайте свої коментарі. Заготовка для мобільного телефона, і ми вже надамо всю інформацію. Зверніть увагу, вона якщо розкладена, на ній легко буде створити Так. свій візерунок і його вирізати, оскільки ви зможете легко зафіксувати її на столі, намалювати свій візерунок і вирізати саме так, як вам хочеться, а потім вже скласти і отримати ось таку готову підставочку для вашого мобільного телефону або ж планшета. До речі, так, сюди теж підходить планшет, підставка стійка, точно не впаде і займає доволі мало місця, тож на будь-який стіл, будь-яку підставку біля вашого комп'ютерного стола, навіть на в їдальні на столі він також не займе багато Так, місця. чи на робочому місці, відповідно, вона має не лише ці пази для того, щоб ось так ви могли легко її скласти, а має також отвір для того, щоб заряджати телефон. Адже ви залишаєте телефон чи на столі, чи на підставці не просто так, а інколи, щоб зарядити. І відповідно цей отвір дозволить вам просунути дріт. Сюди ви також протягуєте собі дріт, де оця є виїмка, щоб воно вам нічого не заважало. І у вас буде
така супер підставка власними руками. Це хороша нагода купити такий набір разом з заготовкою, як подарунок для великої компанії людей. Це стосується навіть комерційних компаній, які шукають корпоративні подарунки. Це стосується студентів, якщо ви також шукаєте для них подарунки. Це стосується навіть близької людини. Якщо ви шукаєте щось таке класне, оригінальне, комплекти інструменту ми підбираємо і, відповідно, ми допомагаємо вам з безкоштовним гайдом, як зробити той чи інший орнамент на заготовці, щоб вийшла на найкрасивіша у вас підставка під телефон. Це ви можете робити в парі, це ви можете робити великими компаніями, це ви можете дарувати. Власне, цей набір може бути укомплектований в подарункове упакування, тому все під ключ робимо. Залишайте свої заявки, залишайте номери телефонів, надамо повну І, інформацію. між іншим, ви ще встигаєте, щоб зробити такий подарунок на Новий рік своїм колегам, друзям, рідним. Тож замовляйте саме зараз, не пропустіть цей момент, часу все Так, менше і найкраща менше. ціна. Ну і, власне, ми сьогодні підготували малюночок, як ми можемо оформити цю заготовку, і спробуємо це сьогодні зробити. У нас запитання? Олеся запитує, як правильно чи де підточити інструмент, якщо затопився з часом? Вітаємо, Олеся. В нашому асортименті є, власне, всі інструменти для заточки, які можуть вам знадобитися. Зокрема, в нас ось тут прямо є ось такий гарний брусочок. Він покритий зверху шкірою, він у нас буває в різних розмірах. Чим він більший, тим легше вам буде заточити інструмент, оскільки тут більша площа протяжності. Він заточений, зроблений під всі наші інструменти, під підкруглі і під кутові. З ним буде дуже легко. У нас є і інші види інструментів. Звертайтеся, ми підберемо саме для вас. Також парою до цього ось такого брусочка буде паста Дої. У нас вони є і комплектом, і можна придбати окремо. Як вам буде зручно? Головне, пишіть нам, пишіть сюди в коментарі. Звертайтеся за нашим телефоном. Звертайтеся до нас на сайті, залишайте заявку, ми вам перетелефонуємо і допоможемо вам підібрати. Або ж, якщо у вас є наш інструмент виробництва стрий, пишіть також нам, телефонуйте, відправляйте до нас, ми вам підточимо, переточимо і повернемо вам повністю готовим до роботи, так ніби він щойно вийшов з-під руки майстра, щойно зроблений. Власне, майстром він і буде заточуватись. Так, ну і власне ми провели ножем флажком 25 мм протяжну лінію з обох боків і спробуємо зробити нескладний орнамент. Так. Чим більша стамеска, тим вам легше буде зробити більше коло рівніше воно буде, власне. Ви Так. послухайте цей звук. Угу. Також, якщо у вас з першого разу не вдався чистий, акуратний різ, тобто залишається якийсь момент деревини, якось тут, це не є помилкою. Ви насправді можете це підчистити дуже легко, знову ж таки ножем. Бачите, і вже стало чистенько. І вже потрошки вже вимальовується малюнок, який хочеться нанести, який хочеться бачити. Це лише перші різи. Так. До кінця ще є час. Є час, щоб розслабитись, є час, щоб правильно все зробити. Так, і зараз ми спробуємо зачистити, адже Це все глибина надрізу була, значить, недостатня для того, щоб стружка одразу підскочила. Бачите, навіть жіночими м'якими руками це легко зробити, тож не хвилюйтеся, що Так, різьблення саме це лише для чоловіків, бо це сильна чоловіча справа. Ні, і для жінок також. Дуже багато жінок, особливо за кордоном, є нашими замовниками, і вони підбирають для себе інструмент. З ними дуже приємно спілкуватися, з чоловіками також, але дуже цікаво розказують про свої вироби. До речі, нам дуже приємно, коли наші покупці хваляться потім своїми роботами. Це дуже приємно бачити, дуже приємно реагувати на такі коментарі, на такі повідомлення. Тож надсилайте свої готові вироби. Ми їх виставимо, якщо за вашим дозволом, звісно, в себе в Інстаграм, в себе на сайтах, і щоб інші люди також могли побачити, що можна зробити і як це класно вийшло у вас. Так, і тут ми підчищаємо. Насправді глибину ми ще можемо коригувати двічі, там, до прикладу, якщо ви двічі пробите проріз, глибина буде. Ну, а скільки воно коштує?
Сама заготовка коштує 450 гривень. Всього-навсього 450 гривень. І Вартість одного інструмента з власне лінійки АЮ коштує 1526 гривень, перепрошую. Набору це вийде дешевше, вийде вигідніше. Якщо ви берете саме набором, підберемо для вас набір з потрібних інструментів. То десь то воно разом буде коштувати, щоб це зробити такий подарок, десь 600-700 гривень виходить, так? Ну, якщо лише одна дощечка, але ж до дощечки обов'язково потрібен інструмент. І якщо ми підберемо правильні інструменти, то ви можете придбати, наприклад, ось такий набір. ось такий набір, так, це буде багатство орнаментів. Інструменти до вас приходять в коробці, заточені та готові до роботи. Так, хвилинку мовчання. Так. Так, Дякуємо. дякую. Повернемося до питання, що за 600 гривень буде цілий набір. Ну, це Ось просто такий набір 6104 гривні, відповідно, ще з заготовкою. У вас буде весь комплект, щоб стати працювати не лише на один рік. Це Так. купується неодноразово. Не на один раз, точніше. Ви будете з цим працювати, ви зможете передати потім навіть своїм дітям, якщо будете цього хотіти. Ну, відповідно, дітям будете вже дарувати готовий виріб. Тому Так, тому інструменти для початківця, вони не можуть коштувати 200 гривень, як би ми цього не очікували, адже це інструменти якісні і саме для початківця вам потрібен якісний інструмент. Якщо існує міф, що вам достатньо всього купити інструменти чи залі, чи стемок з тих платформ, які надають інструменти по 200 гривень, тоді насправді ви отримуєте інструмент, яким ви можете пошкодитись, яким ви не зможете зробити той візерунок, який ви собі задумали. Адже ріст там не відбувається, там виходить шкрябання по деревині. Відповідно, ви тим паче наражаєте на небезпеку своїх близьких, які можуть пошкодити через те, що інструмент буде ковзати, а не різати деревину. Відповідно, вам потрібно обирати саме якісні інструменти для початку різьблення. А якісні інструменти – це 11 етапів обробки металевої частини. Це означає, що інструмент не буде кришитися, ламатися, що він буде плавно, як по маслу різати і, відповідно, давати вам той результат, який ви очікуєте. Ви захочете далі займатися різьбленням, далі робити те, що вам хочеться, і, відповідно, ваш інтерес до цієї справи буде рости. Тому не зробіть так, щоб ваші близькі перехотіли займатися різьбленням. Придбайте те, що справді якісно. Хай це буде інвестиція трошки дорожча, ніж ви очікуєте, але ви отримаєте такий інструмент, який буде служити роками, залишиться у ваших рідних, близьких, і ви зможете в будь-який час повернутися до цієї справи. Ага, круто. Ну то, значить, я таким набором скільки таких дощечок зможу зробити, таких підставочок? Неймовірно Необмежену велику кількість. кількість, яку ви собі 10, забажаєте. 20? 50, 100, скільки захочете. Наскільки стане сил, енергії, ресурсів і наскільки вистачить нашого українського їлипи. Насправді. Круто, круто. Значить, один набір і 150 тисяч підставок. То бізнес можна робити? Можна професійно зайнятися цим і навіть продавати. Адже в нас в покупцях дуже багато професійних підприємців, які роблять чи це деревину, чи це дерев'яні вироби, чи це меблі, чи це елементи декору для дому. Це все виготовляється як і на продаж, так і для свого домашнього вжитку. Є в нас токарні, токарі по деревині, які роблять посуд на продаж і до нас звертаються завжди за інструментом для того, щоб щось нове впровадити, нове зробити. У нас є навіть покупці, які зробили бізнес на очеретяних
виробах. Це є лампи, це є декорування стін. І, власне, вони користуються нашими різцями для того, щоб зачистити очерет. Тому, хто собі задумав якийсь собі бізнес, справу, вам до нас. Це, що стосується ножів для шкіри. У нас дуже багато професійних майстрів, виконують вироби по шкірі, шиють сумки, експортують за кордон. Тому це така супер нагода мати хороший якісний інструмент і робити ним те, що ви собі задумали, те, чим ви можете заробляти на життя. Так, оскільки Ну то а покажете нам, що там вийшло в результаті? Покажемо, звичайно, покажемо, зараз але ми ще працюємо. працюємо, тому трошки Так, терпіння. зверніть увагу, все-таки вироби ручної роботи дуже цінуються і в Україні, і за кордоном. На міжнародних платформах це просто бум, викликають інструменти, виконані саме нашими українськими майстрами. І наш інструмент, між іншим, теж ручного виготовлення. Це не штамповка, це кожен інструмент проходить всі етапи обробки нашими досвідченими майстрами, ручками цих майстрів, які золоті справді руки. І це повністю інструмент ручного виготовлення, що теж немаловажно. У нас знову запитання. Наш користувач запитує, які матеріали використовуєте для виготовлення наших інструментів? У нас в асортименті використовуємо 3 види металу. Це метал У8 для звичайних стамесок і також метал 68Г, 69Г. 65 гривень. Перепрошуємо, я трошки заплуталася, але ми ще, оскільки ми вже згадували за інструмент маестро, це спеціальний сплав, який використовується тільки в цих інструментах, зроблений спеціально нашими майстрами, тільки в нас і тільки в цих інструментах він є. Тож фактично ці 3 види металу використовуються в виробництві інструменту стрий. Але мусимо додати, що марка сталі чи інша будь-яка марка сталі це ще не все. Це не означає, що ви вже маєте готовий різець. Це просто металева частина, скажімо так. І вона, якщо не оброблена, якщо вона не доведена до ріжучого стану, це не буде стамескою. А для того, щоб довести до якісного ріжучого стану, потрібно пройти 11 етапів обробки. Потрібно задіяти більше 50 людей у виробництво, щоб цей процес налагодити і, відповідно, щоб цей процес давав якісний результат. Щоб ви могли сказати людям, так, ми гарантуємо якість, тому ви можете в будь-який момент до нас звернутися за переточкою, за заміною інструменту. Якщо ви готові це сказати людям, відповідно, у вас якісний інструмент. Ви можете давати гарантію на нього. А для того, щоб таку гарантію давати, 11 етапів обробки. Навики наших майстрів, багаторічний досвід дають можливість закалити метал до відповідної твердості. Після того відшліфувати метал так, щоб не зіпсути стамеску, вивести ріжучу кромку, вивести геометрію самого різця. Це дуже клопітка ручна робота. І насправді на це дуже багато потрібно навиків, досвіду, і це справа не одного дня. Так, а ми продовжуємо наше різьблення. Дуже багато питань про Казахстан. Чи відправляємо Казахстан, Узбекистан і інші країни? Ми відправляємо Так. у всі країни світу, крім Росії і Білорусі, звісно. Відправляємо туди, куди вам потрібно. Зв'язуйтеся з нами, замовляйте наш інструмент у нас на сайті stray.ua або woodcarvingtools.com. Звертайтеся до нас, ми підберемо для вас правильний інструмент, саме той, що вам потрібен, і відправимо саме туди, куди вам потрібно. Ну і звичайно, тут дуже часто звучить питання ціна саме в Казахстані, скільки це буде коштувати. Ну, наприклад, ось цей набір, що ви про нього багато говорили, з 4 інструментів, що я бачу, Галина ними працює. З 4 аю. Ціна зараз складає її набору 6104 гривні за набір в українські гривні. І якщо перевести в тенги, це у нас виходить 75 тисяч казахстанських тенге. Відповідаємо на запитання усіх, хто звертається власне з даних країн. Уляна не може без прямих ефірів, вона нам допомагає навіть з-поза камери, дякуємо. Тому що це порахувати насправді треба впевнено і треба повільно порахувати, щоб правильно все порахувати. Звертайтеся до нас, порахуємо в вашій валюті, чи це долар, чи це євро, чи це тенге. Порахуємо саме так, як вам потрібно, і відправимо туди, куди вам потрібно. Галя наша продовжує працювати з візерунком. В неї вже цікавий візерунок виходить. Так, Це вже щось схоже на візерунок, а не просто різи, власне. так. Вона працює відносно свого малюнку по лініях.
підбирає саме той інструмент, який їй потрібен саме зараз, щоб зробити те, що вона хоче. Тобто цю взяла, ага, це не трошки не те, відклала. Саме тому бажано мати в асортименті декілька інструментів. Можна, звичайно, обходитись одним, але це складно, тому що кожен різ вимагає, наприклад, круглий такий різ зробити ножем. Ну, я не уявляю, як це може вийти. Відповідно, треба мати в асортименті декілька інструментів, декілька видів інструментів, що ми можемо з легкістю вам забезпечити. Звертайтеся до нас, пишіть нам. Можемо показати, як зробити замовлення в нас на сайті. Ходіть зі мною. Поки Галя робить візерунок, я вам покажу, як легко зробити замовлення в нас на сайті. Власне, сайт stray.ua, пишете у пошуковому полі stray.ua, переходите на наш сайт. Ось так він виглядає. Українське виробництво стамесок та різців по дереву. Якщо ви вже знаєте, який інструмент вам потрібен, ви можете ввести його в пошуковому полі, артикул чи назву, неважливо який. Неважливо, яку стамеска для початківців, наприклад. Пишемо слово початківців. І ось ми маємо набори для початківців зразу. Обираємо для себе ось набір стамесок для геометричного різьблення для початківців лінійки АЮ. І ось ми можемо знайти тут саме цей набір, який ми вам показували. Переходимо на нього. І ось тут можемо натиснути кнопку «Купити». Нас перекидає одразу в кошик. У нас ще тут якісь є інструменти, ми їх забираємо, щоб вони нам не заважали, хоча можемо їх і залишити. Це якщо ви попередньо вже дивилися. І далі переходимо до оформлення замовлення. В оформленні замовлення ви вказуєте свої контактні дані, обов'язково правильний телефон. Перевіряйте, будь ласка, написання телефону, адже якщо неправильно введений телефон, ми, на жаль, з вами не зможемо зв'язатися і ви не зможете отримати цей чудовий інструмент. Вказуєте своє прізвище і ім'я і вказуєте потрібну доставку. Це може бути і Нова пошта, це може бути і Укрпошта, це може бути і пошта міст. Це легко, це просто. Вказуєте саме той, який найближче до вас і яким ви хотіли би скористатися. Далі обираєте оплату. Можете оплатити промоплатою, це безпечна оплата, це просто ви платите, отримуємо гроші ми тільки тоді, коли ви отримаєте інструмент. Це безпечно, можете не хвилюватися. Можете оформити післяплатою і оплатити вже, коли будете забирати інструмент, проте зверніть увагу, що тут присутня комісія Нової пошти у розмірі 5%, це теж немаловажно. І також ми маємо оплату частинами. Якщо у вас саме зараз немає на рахунку коштів на потрібний набір, але ви їх дуже-дуже хочете, ви можете оформити оплату частинами, якщо у вас є від цього банку така можливість. Ось, наприклад, розетка дає можливість оформити на 10 платежів лише по 610 гривень. Щомісяця ви оплачуєте, це легко, просто. Також є Приватбанк від 2 до 8 платежів, Монобанк, А-банк, Пумп. Обираєте свій банк, оформляєте оплату частинами і вже отримуєте інструмент, користуєтесь, а оплачуєте стільки місяців, наскільки ви обрали, щоб вам не було складно далі це оплачувати. Надалі тицяєте кнопку, обираєте потрібну оплату, продовжуєте. З введеними даними у вас буде галочка, що вас прийняло замовлення, і очікуєте на дзвінок від нашого менеджера, який вже вас проведе далі повністю по замовленню. Ось це і все. Так просто і легко замовити в нас інструмент і отримати його. Доставка по Україні 1-2 дні. Тому вже через 1 день ви можете стати власником нашого інструменту, якщо замовити його прямо сьогодні. Просять показати ще раз оплату частинами. Так, звичайно. Показуємо ще раз оплату частинами. Ось розетка. Для оформлення потрібен застосунок «Дія». Він у нас майже у всіх є, це дуже зручно. Обираєте кількість платежів. Ось, обираєте кількість платежів потрібно. На вибір в розетки дуже багато платежів, які можна обрати. Одразу вам пораховано, яку суму ви щомісяця можете платити. Ой. Це на 2 місяці, це на 2 платежі ділиться, відповідно, на 10 місяців лише по 610 гривень. Вибираєте ту потрібну кількість платежів, наприклад, 4 платежі по 1500 гривень ви будете оплачувати щомісяця. Ось тут зразу воно виводиться, сума, без першого внеску. Це значить, вам наперед не треба нічого платити.
Перший платіж буде через місяць після оформлення замовлення. Тобто ви отримаєте інструмент зараз, а перший платіж здійсните аж наступного місяця, що дуже зручно, погодьтесь. Натискаєте кнопку «Продовжити». Якщо будуть заповнені всі ваші контактні дані, вас проведе далі по оформленню. Це, зверніть увагу, вам потрібно, щоб на вашому рахунку була потрібна сума. Ось якщо ви обрали на 4 платежі, вам необхідно, щоб у вас була відкрита оплата частинами в вашому банку, якщо ви обираєте банк. І потрібна сума на рахунку, яка у вас необхідно, щоб була кожного місяця, це 1524 гривні, 26 гривень. Це та сума, яка у вас необхідно, щоб була на рахунку, вона буде кожного місяця зніматися самостійно, без вашої участі. І ви зможете просто оплачувати непомітно для себе інструмент, яким вже користуєтеся. Тож звертайтеся. Якщо виникнуть будь-які запитання, телефонуйте до нас. Ми разом з вами повністю пройдемо цю процедуру. Наші менеджери допоможуть вам з кожним кроком, який потрібно, щоб оформити чи оплату частинами, чи звичайне замовлення. Звертайтесь до нас, звертайтесь у Директ, звертайтесь в Інстаграм. Ми є всюди. Ми є і в Інстаграм, ми є і в Ютуб, ми є і в Фейсбук. Галя, де ми ще є? Ми є на міжнародних платформах, Ми до є на речі. міжнародних платформах, це є Etsy, eBay, Amazon, навіть ті, хто довіряє більше іноземним платформах, на Allegro також. Відповідно, ви можете там знайти наш інструмент і отримати звідти доставку. Це буде швидше навіть, ніж з України. Ну, а з України ми відправляємо нашими перевізниками Укрпоштою та Новою поштою. Відповідно, в тих країнах, де ви знаходитесь, вам передадуть посилку їхні партнери. Час доставки корелюється від процесу на митниці, тому це орієнтовний час від 7 до 14 днів може до вас посилка вже надійти. Враховуючи міні-реклама Нової пошти, останні наші декілька, а саме останні, якщо я не помиляюся, 14 посилок за кордон, от, наприклад, в Німеччину доїжджає до 5 днів. Це Так. дуже швидко, враховуючи доставка за кордон, колись була значно довше. Тепер 5 днів і ви вже за кордоном стаєте не просто власником, а тримаєте в руках інструмент виробництва України. Зверніть увагу, як в Галі вже багато вирізблено, Так. скільки стружки кругом і який вже візерунок в неї виходить. Вона вже перейшла до центральної частини її Так, і зараз ми підставки. нарізаємо трикутники нашим флажком 30 мм, код товару 390030. Зразу можемо вводити в пошукове поле на сайті uastraight.ua. І, відповідно, ви зможете лише саме цим ножем навіть оформити цю заготовку. І, власне, ось саме тільки цим ножем зроблені візерунки, ще не всі, правда, ось на цій тренувальній дощці. Тобто багатство самих трикутників, їхня комбінація може бути настільки різноманітна, що ви можете зробити прерізні візерунки, прерізну декорацію своєї заготовки. У нас є навіть готовий набір, ось така дощечка і флажок для різьблення. Ви вже можете обрати саме цей набір, якщо ви хочете тільки спробувати, але впевнені, Ну, що або щойно можна ви зразу спробуєте- взяти заготовку для мобільного телефону. Власне, Те саме і було. щойно ви спробуєте, ви будете точно замовляти ще інструменти, тому що це дуже захопливе заняття. Це медитативне заняття, як ми вже говорили, і точно вам сподобається. А також для подарунку. Це чудовий подарунок в наборі. Підберемо для вас потрібну кількість інструментів. До речі, подарунок може бути не лише в наборі, він також може бути в чохлі з катці. У нас є чохли з катки 3 видів. В нас є з мішковини, це класичний чохол, який ми комплектуємо стамески, яким замовляють від 3 стамесок, комплектуємо цим чохлом. В ньому зручно зберігати, зручно пересилати. Ми зараз вам покажемо такий чохол. Дівчата мені подали, дякую. Ось такий чохол з мішковини. Дуже натурально виглядає, насправді, як воно і є. Складені інструменти тут. Вони збережені, вони не дотикаються один до іншого, тобто ви їх закриваєте, скручуєте. Кожен інструмент перекладений, він не пошкоджується один до одного, за це можете не хвилюватися. Ще один, який ми хочемо вам показати, чохол з катка, це з брезенту, це вже такий міцніший, більш цікавіший чохол. Також закривається таким самим способом, зверху,
боку і скручується, до речі, брендований нашим логотипом. Ви також його скручуєте. І маєте класний набір, також виглядає дуже подарунково. Тобто це ви можете не обмежуватися подарунком саме в коробці, а можете обрати для себе в чохлі з катці. Це теж буде гарний подарунок насправді і дуже цікаво виглядати. А також багато хто обирає чохол з катки, власне, ті, хто подорожують або хочуть вирізати десь на природі. Це дуже зручно, тому що коробка займає місце, а наприклад, чохол з катки. Це дуже компактний варіант. так, і ще в нас є преміальніший варіант чохла. Це чохол з натуральної шкіри. Це ось зараз ви можете бачити в ньому набір з 12 інструментів. Ось так він виглядає. Тут вже замша. Ось так виглядає. Всі інструменти, кожна в своїй комірці. Ви її звертаєте, виглядає прямо як сумочка, майже. Це все зав'язується. І виглядає приблизно ось так. Як для подарунку, до речі, можемо нанести логотип, вам потрібний. Зараз він брендований, наш інстрей. Можемо зробити його іменним. Тобто тут також може бути ім'я іменинника. І саме таким чином цей чохол стане ще цікавішим і кращим подарунком для іменинника, того, хто хотів займатися різьбленням, або ж може навіть не планував, але точно може стати, має всі шанси стати класним різблярем. І зробити для себе або для своїх близьких, нагадую, чи це кукса, чи це ложка, чи це, можливо, якась картина з геометричними візерунками. Все лише залежить від ваших уподобань, від того, який інструмент ви оберете, і те, що вам саме подобається. Галя вже вирізала майже всі трикутнички. Подивіться, як легко це в неї виходить, як прикольно відскакують ці трикутнички. Так, ну і ось такого орнаменту, скільки ми тут вже це робимо, хвилин 10, довше. Насправді немає у мене навиків різбляра, це бажання пробувати, бажання не боятися і супер якісні інструменти, які ріжуть як по маслу, які впиваються в деревину і, власне, залишають чистоту різу завдяки тому, що заточені і, власне, товщина леза дає можливість робити ось такий виточений орнамент. Так, це наша буде ось така заготовочка. Можна також її декорувати як і тут, так і ззаді. Поле для фантазії дуже велике. Кому не подобаються такі геометричні орнаменти, можна виконувати рельєфні орнаменти. Це є рослинність, це є якийсь візерунок, це є листочки, сердечка. Часто бачите, Все, що вам так. дуже часто саме він Все, що вам заманеться, ви можете виконувати. А якщо ви скажете, що в мене немає навиків виконувати виноград, то ви можете просто текстурувати деревину однією стамескою. До прикладу, тут текстурували деревину ми кутовою стамескою. І ось такий шахматний порядок чи хаотичний порядок дає різну комбінацію текстурування і взагалі оцих виїмок. Отак ви може можете виглядати. бачити, це не є професійні ідеальні Так. різи, але вони дають такий цікавий візерунок, який він неповторний насправді. Яку би ви дощечку нову робили, вони будуть всі окремо, навіть якщо ви будете намагатися зробити ідентичною, вона буде все одно унікальною. Ну, а тут ми використовували профіль 8, ось для такого текстурування. Власне, залежить від того, наскільки глибоко ви будете впиватись в деревину, наскільки ви будете протягувати саме різ, від того буде мінятися оця вся комбінація, як я кажу, візерунку. Ну, і ось такий варіант, коли ми протягували півкруглою стамескою 10 мм, такими хвильками ви можете це робити, гірками, хвильками, в шахматному порядку, навздовж, по діагоналі. І від цього вже різноманіття виробів щораз збагачується, збільшується. Тут ми просто робили виїмки півкруглою стамескою 10 мм, це профіль 9. І ось, як ви бачите, все зовсім по-різному. Одна стамеска і все виглядає Між по-різному. іншим, якщо ви хочете побачити, Так. як саме ось тут. створювалися ці візерунки, всі є відео у нас в Тіктоці. Ви можете В Ютубі, так, в нас є безкоштовні ви відеоуроки, можете як бачити, як виконувати це різи. створювалося, якими стамесками це створювалося, і просто написати в коментарях «хочу», так? Так, Одразу або обрати цілим набором, де ви Супер. взагалі зможете зробити текстурування
всієї стіни, якщо вона у вас така є дерев'яна. Ось цією стамескою ми робили ось такий орнамент. Нагадуємо, пишіть Так. нам коментарі, пишіть свої, залишайте свої номери телефонів. Ми одразу з вами зв'яжемося, покажемо весь асортимент, допоможемо зробити замовлення і відповімо вам на всі питання, пов'язані з інструментами для різьблення, про різьблення, про заготовки, все, що вас цікавить в цьому плані, обов'язково вам покажемо і розкажемо. Так, є. А я шукаю свою підставочку. Більше того, це ще не завершений вигляд, її можна покрити морилкою, ось як тут ми покривали цукерочку чи інші вироби. І коли гарно підсохне морилка, ви наждачним папером прочистите, і тоді буде багатство отої тіні, орнаменту, коли буде висвітлятись сам візерунок, власне, як ось тут. Тут вже покривали з морилкою і робили зрізи вже по готовому покритому Так, виробу. тобто попередньо морилкою покрито, і коли роблять ці різи, вони світлі виходять на фоні темної морилки. А відповідно, якщо ви покриваєте все, вам треба буде відтінити наждачним папером, буквально кількома рухами, і у вас буде ось такого варіанту, як наша цукерочка. Відповідно, різи вже будуть темнішими, а зовнішня поверхня буде світлішою. Так, ось Два така варіанти вийшла у нас оформлення, так. варіант оформлення заготовки під мобільний телефон. Нагадуємо, вартість 450 гривень. Мінімально можна почати з одного ножа, флажка 30 мм, або ж набору різців для геометричного різьблення. Це може бути комбінація як і 4 інструментів, так і 7, так і 12. Не забувайте, що ви на цьому не зупините свої різьблення, а зможете розвивати. І це буде не лише одна заготовка для мобільного телефону, а й багатство інших виробів. Ось Ну, а ми швиденько казали, що накинула вам набір. Ось так він виглядає. Це набір, який використовувала Галя в своїй роботі. Це було швидко, легко. Обов'язково звертайтеся, і ми до вас, оцей набір поїде до вас вже сьогодні. Так, ну і нагадуємо, що на YouTube-каналі в нас є безкоштовні відеогайди, як зробити той візерунок, як у мене, чи зовсім інший, складніший, як у нашого майстра навчального центру, викладача навчального центру Адольфа Юрієва, де поетапно, крок за кроком пояснюється використання кожної стамески, кожного різця, як комбінувати з тим чим іншим різцем, кутовий, півкруглий, будь-які деталі, ви все там зможете побачити, проаналізувати і відповідно повторити на своїй заготовці без надзусиль, без якихось особливих навиків і уявлень. І зверніть увагу, це дуже творча робота. Не треба навики мати якісь художні, щоб намалювати візерунок. Можна просто, от як Галя, вона Так, взяла це не заготовку обов'язково і просто вміти почала малювати. різати. Їй так ніби сам інструмент підказує, куди його повести, щоб виходив від який цікавий візеруночок майбутньої іграшкової заготовки виходить. І це вже просто повісити на неї мотузочку і повісити на ялинку. У вас вже готова прикраса для вашої ялинки, якою ви зможете пишатися, яку показувати будь-яким гостям, що ось я зробив своїми руками, що дуже Ну і тренд важливо. останніх років, як нам показує, що майбутнє за екопродуктами, Так. ті, які не забруднюють нашу екологію, це не оті всі китайські штуки на Це ялинку, не а пластик. наші дерев'яні, наші солом'яні іграшки щораз стають більше в моді. І дуже цим тішимося, що ми насправді можемо робити корисні речі, причетні не до забруднюючи цього, так. довкілля. Та це дуже важливо. І дуже приємно. Ой, ну техніка безпеки. Техніка сама безпеки по собі. дуже важлива. Насправді Так. її би бажано, не бажано, треба її фіксувати. Чи в нас Але є вона в показати нас струбцину? маленька, тому фіксувати буде незручно. Тут же треба Якщо в нас більша пристосовуватись. дощечка, Так. її фіксується Обов'язково, до стола, ось так. такою струбциною. Ви зафіксовуєте її, ви зафіксовуєте ту площу, якою зараз не працюєте, щоб працювати на іншій її частині. Тому таким чином ви будете убезпечені від власне можливих порізів. Так. І це дуже важливо, особливо для початківців, особливо якщо у вас є діти і ви хочете, щоб вони цим займалися.
Дуже важливо. Ну і взагалі проговорювати найкраще техніку тренуватися на більших площинах, адже це дає можливість маневрувати, контролювати руку, ставити правильну руку для того, щоб не різати на руку, як це часто буває. Так роблять початківці, так роблю і я. Насправді це неправильно. Рука повинна бути не навпроти різу, вона повинна притримати дощечку так, щоб коли ви ріжете стамескою, різ був спрямований від руки. Саме тому для початківців ми Так. рекомендуємо ось такого плану дощечки. Вони більше, їх легко частину зафіксувати, працювати на іншій частині. В нас також є дощечки більшого розміру, про які казала Галя, розміру А4, як листок А4. Вони Так, ось так зручніше приблизно набагато, ось так так. виглядають. Вони доволі великі, є площа, де працювати. Не хвилюйтеся, якщо ви пошкодите, можна в будь-який момент взяти ще таку заготовочку і Ближче до отримати. мене. І отримати нову заготовку, на якій знову почати вже цікавіший візерунок, оскільки рука вчиться дуже швидко і дуже легко. Вона у вас вийде. Щоразу різ буде цікавішим, буде рівнішим і буде виходити кращий візерунок. Ну, а в нас ще є дуже зручні для початківців інструменти штихелі. Чим вони зручніші? Тим, що, до прикладу, від стандартної стамески це є менший ручка завдяки тому, що вона грибоподібна. Грибоподібна ручка дуже гарно лягає в долоню, впирається в долоню між пальчиками і натиском вказівного пальця ви можете контролювати різ в ту чи іншу сторону. Це надзвичайно зручніше, ніж такою стандартною стамескою. Стандартні різці, так, класно, вони для рельєфного різання на більших площинах. На таких дрібних елементах, ялиночки, іграшки, гномики, домашній декор, все, що стосується такого дрібного, наша рекомендація – це набір штихелів або штихелів будь-якого типу різця, які ось на таких дрібних елементах дуже зручно контролювати. Це важливо. Тому в нас є різні набори, різна комплектація штихелів з ножами для того, щоб вирізати фігурки, статуетки, маленькі іграшки, ще раз повторюся, маленькі якісь деталі на подарунок. Ви можете виготовляти чи брелочки, чи щось Ось, власне, інше. це Так. великий набір, це повний набір штихелів всіх видів. Також в нашому асортименті є менший набір з 3 штихелів і ножа, яким легко зробити, вирізбити такого плану фігурку, а вже дрібні деталі треба буде проводити саме штихелями. Тож звертайтеся, підберемо саме той набір, який вам пасує, до якого у вас лежить душа, чи штихелі, чи інструменти, чи можливо навіть одна стамеска, якщо ви тільки спробувати, хоча все ж таки рекомендуємо одразу брати декілька, тому що однієї вам буде замало. Замало просто Для фантазії Для мається фантазії, на увазі. Початку супер, але захочеться більше одна, щось цікавіше. В будь-якому випадку побачите це в інтернеті. Ви хочете спробувати, повторити, і тоді можемо докомплектувати набір. Якщо вам не вистачає фантазії, можете взяти будь-яку стару іграшку, радянську навіть, і спробувати повторити її візерунок. Так. Так. І ось у нас виходить ось така новорічна іграшка. Відповідно, ви можете комплектувати собі Дивіться, такий який набір. простий візерунок, здавалось би, але яка цікава виходить іграшка. Так. І як вона Скажу, гармонійно той пишеться. самий різець ми комбінуємо в іншій інтерпретації, а виходить зовсім інший вже орнамент. А нашими ножами ви зможете оформити, якщо ви хочете її зробити більш круглішою, більш Згладити. цікавішою, згладити. Так, зробити